Там внизу буде стоять буржуйка і буде давати сюди тепло. Соответственно, біля буржуйки тут будуть три умивальничка стоять, щоб хлопці могли там собі там зуби, тут повішаємо зеркала. Також буде 4 душові кабіни, каже Володимир, який разом ще з 4 волонтерами майстерні незламності готують новоприбувшу автівку для переобладнання в мобільну лазню. Говорить, відремонтували її, оскільки вона була не на ходу. Провели необхідні заміри та підготовчі роботи. Отут в передній частині цього буде стояти 2 бака по тоні води. Між ними буде стояти гідрофор, над ними будуть висіти бойлери. Тобто воду буде качати з цих баків, буде подаватися на душові і на умивальнички. Приблизно зможуть заходити одночасно, ну, давайте скажемо так, 8 чоловік. Мобільну лазню роблять для однієї з бригад територіальної оборони. Ми машинку пригнали сюди, машина мобілізована у нас, взагалі люди, це одеська машина мобілізована офіційно. Це другий проєкт, да, перший проєкт був, допомогла людина нам. МТОшка, це ЗІЛ, на базі ЗІЛ-131 машини технічного обслуговування, техніки. Вона у нас на балансі стоїть, все, вже вона виконує обов'язки. Волонтери закуповують необхідне обладнання завдяки донатам небайдужих людей. Задля комунікації створили сторінку в Інстаграм. Завжди в нас ідуть звіти, тобто ми пишемо про те, який це проєкт, для кого цей проєкт, як швидко він буде зроблений, які етапи роботи вже зроблені, є фото, відео, звіт, пости, сторіс, де ми постійно публікуємо посилання на, ну, на ці наші збори. Засновник організації Олександр Гринюк розповідає, волонтерський рух організував в Одесі на початку повномасштабної війни. Ремонтували автівки, робили баги та інші проєкти. У нас на підприємстві були автомобілі, які були поломані, непридатні до використання. І першими ми зібрали 3 таких автомобілі за неділю, за тиждень, може трошки більше, і передали для Збройних сил України. Потім вже познайомилися з військовими, військові почали до нас приїжджати, ремонтувати також техніку. Каже, колись працював в Миколаєві. Дізнавшись про його діяльність в Одесі, миколаївські майстри самі вийшли на нього з пропозицією розширити місію. В Одесі вже створили 4 мобільні лазні. Це буде 5-та загалом і 1-ша саме в Миколаєві. Мені дуже подобалася ідея, я приїхав сюди, ми подивилися. І якраз водночас я зустрів, до мене звернувся мій бивший підлеглий з Миколаєва, коли я тут працював, він служить. І каже, Анатолійович, нам треба допомогти. Для переобладнання автівки нині ще потрібно приблизно 80 тисяч гривень, каже чоловік. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.